Спасибо, Таня, за свідоцтво. Ми зараз будемо слухати ще коротенько чи довго слово Боже. Знаєте, місяць, рік Церкви Христової і місяць сім'ї. Я, коли готувався, знаєте, так задумався, що слава Богу, що в мене взагалі є сім'я. Бо такий спосіб життя, який я вів, в мене малося взагалі не бути сім'ї. Але слава Богу, Бог благий, милостивий. Що таке сім'я, да? І звідки вона починається? Читаючи перші рядки Біблії, да, це перша голова буття, Бог сотворив спочатку Адама, потім дав Єву. І сім'я творилася не в аду, сім'я творилася в раю. І знаєте, це на землі місце, де одночасно може бути і ад, і рай. Але нам треба пам'ятати, що Бог творив сім'ю в раю, не в аду. І наші сім'ї, це наше благословення повинно бути для кожного із нас. Написано, і створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув її ніздри, і стала людина живою душею. І промовив Адам, оце тепер вона, кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Знаєте, коли у нас сотворюється сім'я, ми стаємо одним цілим – чоловік і жінка. Батьки відходять на другий план, ми про них не забуваємося, ми про них дбаємо, ми про них переживаємо, ми про них заботимося, турбуємося, ми їх поважаємо. Але коли починається сім'я, починається двоє людей – це чоловік і жінка. І знаєте, як ми, читаючи далі ці рядки, коли прийшов гріх, і коли в сім'ї почалися питання, почалися проблеми, да, коли диявол спокусив спочатку Єву, Єва дала чоловіку, ми зараз не в тому, хто перший це зробив, але зайшов гріх. Знаєте, і коли гріх заходить в наші сім'ї, він відкриває кожного із нас наготу. Коли Адам і Єва до гріхопадіння, вони не бачили, що вони були голі, знаєте, а коли вони цей гріх прийшов, вони побачили, що вони нагі. Знаєте, і оце ця нагота, яку ми, коли приходить гріх в серце чоловіка чи в серце жінки, ми починаємо висказувати щось, щось доказувати, хто прав, хто винуватий, знаєте, і це все робить гріх. Гріх. І тема актуальна для мене, така у нас. Життя без сварок існує, а який поставити ззаді знак, чи це питання, чи це утвердження, знаєте, вирішувати кожному із нас. Я не ідеальний, скажу зразу. Ми все в процесі ідеальності. Чи бувають в нас в сім'ї відносини такі натягнуті? Звісно, бувають. Чи бувають на сім'ї якісь поругання? Звісно, бувають. Знаєте, ніхто з нас не святий. Але я вірю і знаю, що Бог дав мені найкращу дружину, слава Богу. Давайте похлопаємо її. Бог дарував нам 4 дітей. Слава Богу. Ми служимо разом. Діти наші також служать. Знаєте, і вертаючись до початку, да, що я говорю, в мене не повинно бути сім'ї було. Знаєте, дьявол забрав, але Бог дав. Дав нову сім'ю. І слава Богу.
Знаєте, історію таку розкажу для розгрузки. Питають в одного чоловіка, йде по вулиці мужчина, до нього підходить якийсь там соцопрос чи що. Питають чоловіка, скільки ти в шлюбі? Він відповідає, 27 років. І в нього питається, каже, а як вам довелося так твердо 27 років прожити без цього? Він говорить, у нас з жінкою є, каже, домовленість. Каже, коли я, каже, сердитий, вона виходить на кухню, там якийсь час сидить, говорить, приходить, і ми спілкуємося. Каже, а якщо жінка, каже, то я, каже, виходжу, каже, на вулицю і гуляю. І в нього питають, каже, як успіх? Він каже, та от уже 27 років гуляю. Знаєте, щоб не було такого, як всі історії, знаєте, щоб ми не гуляли в кого 27, 50, 1 рік. Знаєте, Бог дав нам розум, Бог нам дав слова якісь, Бог дав нам один одного, щоб ми шукали якихось компромісів, щоб ми любили один одного. Бог нас не поселив на необітаємому острові, Він нам дав один одного. Знаєте, це, що касається до сім'ї, це касається і до церкви. Бо ми, коли приходимо до Бога, коли Бог приводить нас в свою сім'ю, в церкву, це теж сім'я, це духовна сім'я, де є батьки, де є брати, сестри, які, може, нам не подобаються, може, ми комусь не подобаємося, але в усьому є здравий розговор, є розмова, розуміння один одного. І давайте собі уявимо ще таку ідеальну сім'ю. Прокидаємося ми одного дня. Чоловіки в усьому згідні з жінками. Жінки ніколи не противляться своїм чоловікам. Чоловік тільки подумав, жінка зробила. Жінка тільки подумала, чоловік її здав щось. Виконує кожне бажання. Кожен день дарує квіти. Діти встають, самі застеляють ліжка, йдуть в школу, роблять уроки. У нас така ідеальна сім'я, знаєте. Но, як кажуть, це не про нас. Ми живемо на землі. Нам треба спускатися нижче, і в нас будуть трудності, в нас будуть переживання. І коли ми вертаємося в реальність, і починається в нас, як говорить молодь, двіж. Да, чого ти, а чого я, а чого ти мене не любиш, а ти мені квітки не дарував, а ти таке, таке. І починається все на круги. Знаєте, в реальності воно все по-іншому, чи ми собі можемо нафантазувати. Реальність вона такова, що сім'я, ми ніде не закінчували якісь інститути сімейно-будівні. Да? Ми все, коли ми виходимо заміж, чи ми одружуємося, ми все практикуємо разом. Знаєте, і слава Богу, що ми можемо це робити разом. Чомусь учитися, десь смирятися, десь уступати один одному, бо цього від нас вимагає, Господь, не то, що вимагає, а Бог хоче цього, щоб ми жили в мирі, щоб ми жили в радісті. Чому виникають сварки? Коли люди женяться, виходять замуж, знаєте, в нас є якийсь багаж своїх думок, пріоритетів. Ми бачили, як в сім'ях, як відносились, я про себе кажу, як відносився батько до матері. В мене був образ намальований сім'ї, якою прожили мої батьки. Знаєте, і я собі малював таку картинку, що в мене буде така сім'я. Але в моєї дружини Олі було трохи по-іншому. В неї був друге малювання своєї сім'ї. І коли ми зійшлися, да, Бог нас звів. В нас поначалу, коли ми в нас були розові очки, то було все добре. Ну а коли ми очки вже зняли і почали бачити один одного, то в нас почалися трошки якби притірочки. Да, це нормально. Ну, щоб ці притірочки вони не переросли в щось більше. Знаєте, мені. Коли ми одружились, то в мене в моїй сім'ї намальована, я вже сказав, була. У Волі було інше. І ми намагалися командувати один одним, виправляти риси, які здаються неприпустимими для нас.
Але ми женимося, виходимо замуж не для того, щоб перебувати в межах чиїхось рамок чи правил. Знаєте, які ми самі собі створили, які ми собі зробили. Колись на проповіді єпіскоп казав, знаєте, от це такий прообраз, що коли ми приходимо до когось в дім, і в нього там розставлені мебель, розставлені там, ну, стіл, столи, і ми починаємо включати директора і самі все розставляти так, як нам подобається. Ну, подождіть, це моя територія, є твоя територія, є моя територія, є наша загальна територія. Ну, в кожного в домі по-різному, і кожному в домі подобається так, як йому подобається, а не так, як мені подобається. І коли це робить, як, нахально, спеціально, це воно приводить до конфлікту, знаєте, як... Це піаніно можна перетягнути, не дивлячись по сантиметру кожен день, і ніхто не замітить його, що воно буде в другій стороні. А ми можемо це брати, і комусь це не подобається. І це дуже, дуже погано. Одна така риса, я завжди різав ковбасу, отак косо. А Оля її завжди положила так, ну, нарізала, як вона нарізала, знаєте. І мене от воно, от твоя постійно, говорю, ну ти можеш нормально ковбасу різати. Вона... І в нас, от, казалось би, із-за цієї ковбаси, яку потім уже не хотілося мені їсти, знаєте, в нас були такі конфлікти. Да, зараз вона вже ріже ту ковбасу, як потрібно різати. Але це був процес, знаєте. І слава Богу, що... Слава Богу, що до нас якісь, так же само і по відношенню до мене, її щось мені не подобалося. Але це процес, який прийшов, і наша сім'я, ми разом, ми служимо Богу. І в служінні бувають якісь нюанси, в сім'ї, з дітьми. Знаєте, це процес, який ми повинні прожити, ми його повинні пройти. Амінь. І розкажу ще одну ситуацію. Ми, коли одружилися, теж, як бувають такі неправильні якісь наші мотиви, не знаю, інтонації, слова, які ми можемо один одного також ранити. Їхали ми в машині, ще в нас не було дітей, і ми говоримо, от там, де ми будемо жити, в квартирі чи в будинку будемо жити, і ми оприділили, що в нас буде будинок, і я кажу, в нас города не буде, в нас буде просто все засіяно травою. Вона говорить, ні, в нас буде город. Говорю, ні, в нас, кажу, города не буде. Знаєте, і на таких цих, що ми просто їхавши на машині, в нас ще не було ні участка, не було, в нас квартири своєї не було, в нас, ну, взагалі, в нас сйомна квартира була, і ми поругалися з нею із-за того, що в нас нічого не було, а ми один одному щось доказували, розумієте, чи буде так, але слава Богу, в нас є зараз дім, в нас є газон і в нас є город. Газон, на якому пацани в футбола гуляють, і город, на якому тьоща з дружиною пораються собі. І на таких, коли в нас немає, до чого я це говорю, знаєте, коли в нас немає якогось чувствування цього, от тієї, коли вже буде перешкал туди-сюди, щоб ми могли зупинитися, як важливо знати цю грань, цю черту, щоб не перегнути десь, щоб не образити один одного. Розумієте? І ми в процесі, Бог нас формує і Бог нас направляє. І що ж робити, щоб не сваритися? І перше, не шукай винного. Хто прощає і забуває про образу, це притча 17 глава, 9 вірш. Написано, хто прощає і забуває про образу, той сприяє дружбі, а хто переповідає її, той розбиває дружбу. Я хочу сказати, що якщо ми сваримося, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, то ми обоє не праві. Ми обоє не праві. Ми хочемо доказати, хто правий,
хто не правий, в кого хто винуватий, хто не винуватий. Хотів би навести, знаєте, таку притчу. Жила одна сім'я, в якій постійно сварилися. Постійно, щоб не було, все не так, все погано. І по сусідству жила сім'я, від якої ці люди, вони ніколи не чули ніяких образ. Чоловік з жінкою, ну, вони шукали якихось компромісів. Вони завжди ходили разом, вони любили один одного, казали якісь компліменти. Знаєте, і ця жінка каже до чоловіка, каже, чого в них так все добре? Щось ми неправильно, значить, робимо. Каже, піди подивися, як в них вообще як вони ведуть себе в сім'ї. Ховається той чоловік, дивиться зі сторони. І чоловік десь виходив, там щось зацепив, впало щось, розбилося. Знаєте, і в їхній сім'ї, я думаю, це вже був би скандал, що чула б уся вулиця. А в цій сім'ї чоловік каже, ой, вибач, я там розбив щось, там, чи щось вронив, впало щось, розлилося. Жінка каже, та ні, це я неправильно поставила його. Нічого страшного. Він приходить додому і каже жінки, каже, дивись. Каже, вони завжди неправі, і в них є мир. А ми завжди з тобою праві, і в нас немає миру. Знаєте, і от вивод, що нам не треба бути правим. Нам треба шукати миру, треба шукати якогось порозуміння. Знаєте, ми можемо бути правильними, але неправедними. А Бог каже, щоб ми були праведними, а не правильними. Наша правильність, ну для когось ми будемо правильні, а для когось ми не будемо правильні. Не треба шукати винного, бо ми всі не святі. І в кожного з нас є свої проблеми, з якими нам треба боротися. Не треба шукати скалку в оці ближнього, коли в твоєму колода. Знаєте, Христос дуже багато казав, коли ми в Євангелії це читаємо. І одна така історія, ми всі знаємо її також. Коли привели блудницю до Христа, говорять, що її треба побити камнями. Кричать, толпа, я просто, знаєте, можу уявити собі фарисеї, які законники такі були, які знали, як правильно поступати, які знали, як правильно робити. Але питання в тому, що вони цього не робили. Ми можемо знати, як робити. Ми можемо другим казати, як робити, іншим, а самі. Чи ми самі так робимо? І коли привели цю людину, яку взяту в гріху, Христос каже, що їм? Хто без гріха, перший кинь камінь. І всі розвернулися і вийшли. І Христос не облічає нас за якісь наші неправильні діла, які ми робимо, якісь наші мотиви. Знаєте, Богу не подобається саме більше то, що ми хочемо когось змінити, а самими ми не хочемо помінятися. Ми не хочемо самі помінятися. Ми не хочемо самі визнати свою вину, а ми шукаємо когось винного. І тому нам треба перш за все дивитися за своїми вчинками і помилками, щоб не уподобатися фарисеям. Прощай і шукай дружби. Нам треба прощати і шукати дружби. Друге. Другий пункт – це не завжди так буде. Екклезіаста, 3 глава, 1-8 вірш написано. Для всього свій час і година своя, кожній справі під небом. Час родитися і час помирати – час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати, час реготати. Час ридати і час танцювати. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятися від обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохання, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Знаєте, всьому свій час. В кожного із нас, ну, може, не в кожного із нас, може, в більшинства, я думаю, що є питання, такі переживання, які сестра Таня розказувала.
знаєте, і ми думаємо, що воно ніколи не закінчиться, що воно тягнеться вже в вічність, коли воно вже закінчиться. Але Бог каже, що для всього все є свій час. І не завжди так буде. Також хотів би притчу розказати. Жила одна єврейська сім'я, у них були проблеми. Вони бідно жили, не було роботи. Чоловіком з жінкою були питання. І цей єврей йде до Равіна. Равін розказує свою цю історію, ситуацію. Равін йому каже: прийдеш додому, візьми листок паперу, напиши здоровими буквами, не завжди так буде. І повісь на самому видному місці, де ти завжди будеш проходити його читати. І от цей єврей зробив так, як йому порекомендував Равін. Він, коли прокидався, це бачив місце, казав, не завжди так буде. Лягав спати, дивився, казав, не завжди так буде. І пройшов час, якийсь рік-два, він вертається назад, цей Равін до цього єврея, каже, слухай, я по твоїй пораді, каже, зробив все так, як ти мені казав. У мене в сім'ї зараз все добре, з дітьми налагодились відносини, в домі все хорошо, бізнес побудував. Каже, чим я тобі можу віддячити? У мене вже гроші є, може тобі щось купити потрібно. І цей мудрий єврей сказав, коли ти прийдеш додому, подивись на те місце, яке ти написав. Знаєте, це і смішно, і, будемо казати, і болячно, да. Не завжди буде в нас добре, бо це наша сім'я. Не завжди в нас буде достаток. Може, буде такий період, що в нас не буде за що хліба купити, але ми повинні разом це все прожити. Ми повинні, а якщо в нас є Бог, то слава Богу, що в нашій сім'ї є Бог. Бог нам допоможе це пройти. Тому не завжди так буде. В нашому житті погано і не завжди буде добре. Будуть всякі времена, знаєте, але Ісус Христос, живши на цій землі, Він також терпів і голод, і холод. Він терпів, коли Його ранили. Він терпів якісь потері, коли в Нього були. Він терпів смерть своїх близьких людей. Знаєте, і написано в Євреям 2 глава 18 вірш, оскільки сам Він здолав спокуси, зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, Він може допомогти. Знаєте, Ісус Христос, Він може допомогти. Якщо ми прийдемо до Нього щирим своїм серцем і попросимо, Бог явить свою милість і явить свою любов. Ми, буває, часто малюємо. І це добре, що в нас є думки про гарне майбутнє, про те, що в нас будуть добрі сім'ї, в нас будуть добрі діти, які будуть навчатися, нас слухатися. Знаєте, але без Бога цього майбутнього може не бути. Я теж, коли був дитиною, десь собі малював, яка в мене повинна бути сім'я, які в мене повинні бути діти. Але я ріс в світі, і прийшов такий час, що цього всього не стало. І моє життя пішло не туди, куди потрібно. Але ж мислі мої то були колись, думки мої були, намальовані якісь фантазії були. І без Бога цього могло б не бути. Але з Богом я зараз маю це все. І слава Богу. Розповів я вам все. Івана 16 глава 33 вірш написано. Розповів я вам про все для того, щоб ви мали через мене мир та спокій. У цьому світі ви страждатимете, та будьте мужні, я переміг світ. Це ложне Євангеліє, коли нам розказують, що ти прийдеш в церкву, в тебе буде все добре. Церква – це сім'я також, де є люди, де є якісь проблеми. Ми в церкві збираємося, щоб один одного підтримати. Ми збираємося в церкві, щоб один одному послужити. Але в нас є сім'ї, в нас є люди, які нас оточують. Знаєте, і десь в нас є якісь переживання.
Але Христос каже, я переміг світ. Да, будуть страждання, да, будуть переживання, да, будуть якісь проблеми. Але ми не повинні забувати, хто в нас є. У нас є Ісус Христос, наш заступник, спаситель, який нам може допомогти. Після кожної складної ситуації, яка буває в нашому житті, ми повинні брати мудрість і виходити сильнішими, і бути кращими. Бо наша перемога в Господі Ісусі Христі, бо Він переміг і дає цю перемогу для кожного із нас. Слава Богу, не завжди так буде. І третій пункт. Будь готовий прощати. Колосянам, 3 глава, 13 вірш написано. Терпеливо зносьте один одного і продовжуйте з готовністю прощати. Непрощення може дуже далеко нас завести, якщо ми його самі не зупинимо. Знаєте, непрощення, образи – це міна уповільненої дії, яка може вибухнути в будь-який час. Непрощення руйнує дружбу. Непрощення руйнує сім'ї. І діти ростуть без батьків, без дітей, без батьків, без матерів. Непрощення руйнує відносини між людьми. Знаєте, коли в нас обіда в людини, то нам кажуть, що всі не такі. На дорогі не так, в магазині не так, сусіди не такі, жінка не така, діти не такі. Непрощення не дає нам жити в мирі самим собою. Непрощення просто не дає нам нормально жити і радіти кожному дню, який сотворив для нас Господь. Цей день сотворив Бог нам для радості і для весілля, написано в російському перекладі. Знаєте, а наші обіди, наші якісь недорозуміння, наші якісь непонімання, які диявол запускає в цей черв'як в нашу голову, і ми його починаємо розкручувати, воно перечеркує все це добре, що Бог приготував для нас. Образи і непрощення починається в нас із-за того, що в нас немає любові і терпіння один до одного. Написано в Коринфянам, в 1 Коринфянам 13 глава про любов. Там дуже рядки є. І одне із таких рядків, які я собі часто, коли є якісь переживання, конфлікти, да, я собі в серці тримаю. Це любов довго терпить. Не просто терпить, а довго. Якби Христос нас недовго терпів, а його милість, вона над нами, де б ми були? Не треба зараз говорити, просто от собі питання задати. Де б ми були, але Христос нас любить, не дивлячись за наші якісь поступки, діла, слова, мислі, які ми допускаємо, Христос нас довго терпить, і Він нас дуже-дуже любить. І Бог хоче, щоб ми вчилися прощати. Він хоче, щоб ми вчилися любити. Він хоче, щоб ми не були сьогодні такими, якими ми були вчора. Не люби свою обіду, бо ти ніколи не залишиш її. Якщо ми любимо цю обіду, ми її ніколи не залишимо. Зрозумій, що Бог зробив для тебе і зроби це для когось. Прости. Бог багато чого робить для нас. Але основне, що Він для нас зробив, Він помер для кожного із нас на хресті. І коли ми приходимо до Нього, Він прощає нас. Це саме більше, що ми можемо зробити для людей, це простити, відпустити. Саме більше, що Христос зробив для нас, Він помер за нас, Він зціляв, Він воскрешав, Він уздоровлював, Він робив зрячими, але Бог дарував нам прощення, саме більше. І нас, Він хоче від нас, щоб ми людям дарували це прощення, щоб ми не несли цей багаж з собою. Терпіть один одного, в Колосянам написано.
І прощайте собі, коли б хто мав на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Христос полюбив нас. Вмер за кожного із нас. Для того, щоб цю любов дати нам, і щоб ми її комусь давали. Давайте ми встанемо. Я скажу висновки. Не шукай винного, бо ти сам не святий. Знаєте, нам не треба шукати винного. Не святі ми. Якщо копнуть десь далеко в серці і перед Богом в чистоті, то ми знайдемо, за що нам треба покаятися. І знаєте, і не осуджувати ту людину, яку ми шукали, що вона виновна. Як Христос із блудницею. Не завжди так буде. Щоб не було, пам'ятай, і це пройде. І третє, будь готовий прощати. Бо мене й тебе простив Ісус. І в нас немає права не прощати когось. Я хотів би, щоб брати поставили цю заставку, яку я. Знаєте, я коли готувався, мені Бог показав, тільки я трошки, брати, так зробили, а якщо взяти отак, читаємо, Ісус, слово, і отак слово, Ісус. Знаєте, якщо буде Ісус в нашому житті, то в нас буде нормальна сім'я. Я не говорю, що не буде проблем. У нас буде сім'я здорова. Якщо Ісус буде в нашому житті, то ми будемо уважні один до одного, щоб зробити щось добре комусь. Якщо Ісус буде в нашому житті, у нас буде крепкі стосунки один з одним, бо Він об'єднує нас. Знаєте, я б такого не придумав би, чесно вам кажу. Я вірю, що це Господь мені показав. Так і так. Знаєте, якщо Христос є главою нашої сім'ї, Він зверху. Ісус. Не дивлячись на наші ідеальні сім'ї, на ідеальних нас, ми будемо шукати цього миру. Ми будемо шукати любові. І будемо любити один одного. Я хотів би зараз помолитися за наші сім'ї. Дві інстанції, які Бог сотворив. Це сім'я і церква. І дві інстанції, на яких саме більше зараз атаки, це на сім'ю і на церкву. Ні на що, замітьте, ні на які підприємства, ні на які фірми, ні на що, на сім'ю і на церкву. Бо це Боже, це Боже. І Бог дав інститут сім'ї, і Бог дав інститут церкві. Як ми повинні жити, що ми повинні робити, як ми повинні знаходитися, як ми повинні вести себе тут і за межами церкви. Це Боже, сім'я і церква. І давайте ми помолимося, щоб Бог. Кому треба покаятися, ви можете покаятися, в нас ще буде молитва покаяння. Але ми попросимо, щоб Бог направив, щоб Бог дав нам мудрості, щоб Бог нам дав любові і довготерпіння. Господь, спасіба Тобі, Ісус. Боже, Ти сотворив сім'ю. Ти дав нам кожному із нас, Господь. Чоловіку дав жінку, жінки дає чоловіка, Бог наш. Для того, Господь, щоб ми жили, радувалися, Господь. Боже, але є якісь обставини в наших життях. Ми десь щось надивилися, наслухалися, Господь.
і малюємо собі якісь іскажені картини, Господь. І приходять якісь проблеми, проходить гріх, Господь. Приходить якесь розочарування, Боже Святий, що в сім'ю, що в церкву, Бог наш. Господь, в інстанції, які Ти создав, це сім'ю і церкву, Боже. І такі атаки диявола, Господь Боже, на нас. Боже, але Ти сильний, Господь Ісус. Ти переміг, Боже, і Ти цю перемогу даєш кожному із нас. Господь, я прошу Тебе, допоможи кожному із нас бути переможцями, Господь. Переможцями в сім'ї, переможцями в церкві, переможцями в своєму служінні, Господь Ісус. Бог наш, дай нам возрадуватися. Допоможи кожному із нас не йти в церкву, як на... просто на відбування, Господь. Допоможи нам, Господь Боже Святий, іти в свої сім'ї не як, Господь, наче в ад, Господь, а як в рай, Бог наш. Бо в церкві ми можемо зустрітися з Тобою, Господь Боже Святий. А в сім'ї ми можемо зустрітися з нашими рідними і близькими, Господь, з людьми, яких ми любимо, Бог наш. Господь, дай нам сили. Ми немощні і безсильні, Господь, самі. Боже, ми часто падаємо, спотикаємося, Господь. Боже, але Ти даєш нам силу, Господь, коли ми приходимо до Тебе. Боже, Ти чуєш нас, коли ми до Тебе просимо і молимо, Господь. Боже, нехай наші сім'ї, вони будуть кріпкими, Господь Боже Святий. Боже, щоб в наших сім'ях рождалися діти, Господь Боже. Хто ще не має дітей, щоб Ти благословив, Господь Боже Святий. Щоб були розрушені всякі діагнози, Бог наш. І Господь Боже, рождалися діти, Господь Боже. Вони були здорові, Бог наш і Цар. Господь, зцілюй наші сім'ї. Зцілюй кожного із нас, Господь Боже. Зцілюй наші серця. Господь, бо тільки Ти, Господь, серцевідець, Ти бачиш, що всередині нас є. Боже Святий, і нехай Тобі за все буде слава, честь і хвала. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.